Байки, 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 це супер клас. Сірки, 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 усі до нас. Байки на всі смаки, не перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно. Байки! Байки! Лиш не запізнюватись, там же час розписаний похвилинно. Що ти з неї хочеш? Стара людина виросла в селі. Ой, що, вона ніколи на роботу не ходила і ніколи не запізнювалась? Та може вона і на роботу запізнювалась, звідки ми знаємо? Це ж не робота, це ж центр краси. Та звідки старі бабці знати про центр краси? Для краси. Ведіть, я готова! Бабусю, взагалі-то ми запізнюємося, ви в курсі? Це ж найкрутіший центр краси в місті. Ви в курсі? Там з тебе зроблять красуню. Ви в курсі? В курсі, в курсі. Не нервуйтесь, бо я теж нервуюсь. Ми ж хочемо, щоб ти була неперевершеною. Тобто супермодель. Міст 2024. І всяке таке. Щоб ми вас побачили і сказали вау. Тобто така бабця вам не подобається? А я вам казки читала, пиріжки пекла. Тю! Та ну! Бабусю, ви не так нас зрозуміли. Ми ж бажаємо вам добра. Все заради вас. Ви у нас на дорожча і на краще, а от ті пиріжки – то шедевр. І ми пам'ятаємо усі ваші казки, але в них теж говорилось про прекрасну принцесу. Ось ми й хочемо, щоб наша бабуся була прекрасна і молода, як принцеса. А ви вже хто знає, що подумали, ходімо постаріше, бо запізнимось. Доброго дня! Мене звати Анісія, я адміністратор салону краси «Ретуш». Тут ми зробимо вам найкращий в світі макіяж, який підкреслить виразність вашого обличчя і зробить з вас просто красуню. Ось, я підготувалась. Робіть мене красивою! Бабусю, тут це не потрібно, тут все сучасне. Це ж дуже стильний і гарний центр. Світ сидить люті суперкрасунями. Тільки ось не подумайте, що ви не красива, але можна трішки щось підправити. Довіртеся спеціалісту і будете най-най-най. Ми б вас аби куди не запросили, ви ж наша бабуся. Щось ви не договорюєте? Мої поросятка, манки вам у капусняк. Не посоромте бабцю. Повірте мені, з нашого центру виходять всі задоволені та мега щасливі. Ну дивіться мені, борсучки мої. Якщо щось не так, приб'юсі. Ангіни вам серед літа. А вам, дітки мої любі, краще, гадаю, зачекати на вулиці, щоб ви не заважали робити диво для вашої бабусі. Прошу вас. Тож, сміливіше.
Як гадаєте, якою вона буде? Як кінозірка? Може, як модель? Зараз, як вийде, ми її не впізнаємо. Така пройде повз і скаже, хто це такі, що це за діти. Вот я така крута леді. Ей, малявка, відчините моє Порше, я йду на побачення. Точно, тепер вона буде крута, модна і недоступна. Я так звикла до нашої бабуні, такої простої. Ага, такої кумедної, але такої рідної. Тепер нам буде не вистачати цієї нашої бабуні. Може, ми даремно вигадали це все перевтілення. Хотіла я краще повернути бабуні красу та молодість. Ех, дохотілося. Все, ми її втратили. Пиріжки, село, казки. То що ми сидимо? Ходімо її рятувати. Що ви розгубилися, дітки? Забирайте свою красуню! А я боялася, що ви мене таку розлюбите. А ми ще більше боялися. То що? Тільки я не боялася? Дивовижно.